Я пропоную обговорити питання щодо застосування закордонних марок ставей, да, для вітчизняних магістральних трубопроводів. Із втратою контролю над Маріуполем, на великий жаль, ми втратили металургійні комбінати, такі як Азовсталь та комбінат Ілліча. Ці два гіганти були основними виробниками та постачальниками товстового листового прокату для магістральних труб. І зараз багато споживачів трубної продукції та й виробників, постачальників зіткнулися з проблемою отримання труб, трубної продукції з металу за ГОСТовськими марками ставей. Це обумовлено тим, що при проєктуванні нових і будівництві, і реконструкції діючих трубопроводів вся нормативна база була основана на СНІП 205-06, ДСТУ 92-19, який прийшов на зміну ГОСТу 20-295, ДСТУ 92-18 на зміну ГОСТ 10-706. Це я кажу за труби сталеві зверни великого діаметру. Для інших там інші були СНІПи, будівельні норми. Ось. І в чому ж полягає сама проблема? Проблема полягає в тому, що замовити прокат по нашим ДСТУ за кордоном, да, ми не можемо, тому що іноземні металургійні комбінати не працюють за нашими ДСТУ, тому що є різниця як і у контролю якості, як в випробуваннях, також це зв'язано і з системою вигування. От. А також є проблема стосовно об'ємів заказів. Ніхто не буде поставляти там 10-20 тонн, а вони, допустимо, потрібні нам зараз. Ось. Дехто вважає, що можна отримати, замовити прокат за євронормами, да? Або самі труби за євронормами. Але є проблема така, що закордонні марки ставів, вони не є повним аналогом до наших ставів. Ось на прикладі вуглецевої марки стали, да, сталь 3 та сталь 20 у порівнянні з європейським найближчим аналогом S235 та X42L245. Ми бачимо, що є деякі відмінності там стосовно масової частки марганцю, кремнію та по міді. Але це не є відхиленим, оскільки ця норма по марганцю, вона навпаки сприяє стабільності механічних властивостей. От. Тому треба зважати на механічні властивості. От. За механікою ми бачимо, що для сталі 3, сталі 20 найближчий аналог – це S235 та X42L245. Стосовно низьковигованих марок сталі, тут трохи інша картина, але також є відмінності, да, за углеродом, за марганцем і вже за вигуючими елементами. Але що стосується механічних свойств, то для наших базових марок ставей там класу міцності К48, К50, К52 є по механічним властивостям аналоги, це S355, P355, X56, X60. Тобто, як би, замовити ці сталі можливо, якщо не зважати на різницю по хімічному составу. Ось, що стосовно високоміцних ставів, то тут картина трохи інша. Коли ми говоримо про клас міцності К55, а це трубопроводи із сталі 13G1SU, то аналогом можна найближчим вважати це сталі серії S460, P460, X65, L450. Ось. А коли ми кажемо за клас міцності К60, це з цих ставів були побудовані труби для компресорних станцій. Це категорія В, найвища. То тут європейський аналог важко знайти. Це може бути тільки X70, X70 або вища категорія міцності.
Ось, і що ж робити, да? От. Це яку проблему може створити? Це може бути проблема, коли потрібно реконструювати ділянку трубопроводу, а за проектну документацію на цей об'єкт регламентована ГОСТовська марка сталі. Ось. І ми пропонуємо такі рішення. Можливо, розробка технічних вимог на товстовистовий прокат. І у нас вже є досвід, ми це робили, розробляли під вимоги замовника і постачали прокат по ГОСТовським ДСТУшним маркам сталі. Але це актуально, коли ми кажемо за великі обсяги, там, де більше одної плавки. Ось, коли ми кажемо за 10-20 тонн, то ніхто не буде за кордоном розробляти технологію виплавки та прокатки цих сталей. От, тоді можливий другий варіант. При розробці технічних вимог до проєктної тендерної документації враховувати механічні властивості і не зважати на незначні відхилення за хімічним складом. Ось. Те, що я показував на предыдущих слайдах. От. Також можливий ще варіант, те, що нам пропонували, це будівництво нових ділянок трубопроводів вже за гармонізованими стандартами ДСТУ-ІСО, ДСТУ-ЄН. Але це потребує комплексного підходу, тому що не всі наші вітчизняні трубні підприємства готові до цих вимог. Я не говорю, що вони гірші або краще, вони просто інші. Ось. І тому що той же ДСТУ ІСО 3183, там ДСТУ ЄН, вони гармонізовані методом підтвердження. Вони не враховують наші підприємства. Ось. І ще один варіант – це внесення змін до діючої нормативної документації. Наші останні ДСТУ, вони розроблені були до подій 2022 року. Ну, початок їх був до 2022 року. І тому ми не вносили в них закордонні марки сталі. Ось. І зараз, це якраз зараз, завдання для технічних комітетів по стандартизації проєктних, науково-дослідних інститутів. Вже зараз треба цим займатися і вносити ці зміни. Ось. Але для реалізації цих всіх заходів потрібна співпраця як споживачів, замовників, науково-дослідних інститутів і органів зі стандартизації. Дякую за увагу. Якщо є питання, будь ласка, запитайте.